В нас наявні абсолютно всі дозвільні документи. Розумієте? Ми почали будувати лише при наявності всіх дозвільних документів. Вони на сьогоднішній день чинні. Земельна ділянка виділялася під незавершене будівництво. Твердження міської ради про те, що от ви купили незавершене будівництво, а добудовувати не мали права, при цьому видавали всі документи для закінчення будівництва, це є абсурдом. Купити що і дивитися на нього. Цілком логічно, що воно має завершуватись. Ми доводимо для того, щоб там якраз не було того сміття, а щоб було нормально, культурно і гарно. І це ж не то, що там буде закрито. Це буде відкрита база, відкрита для всіх, куди будуть приїжджати, відпочивати. Да, хто хоче відпочивати собі біля пляжа, відпочиває. Хто захоче собі в базі, відповідно, це буде плата, заплатив собі за номер і будь. Це ж цілком нормально.